І до новин спорту. В новий сезон з новими надіями. Керівники Чернівецької Буковини поділилися з болівальниками планами на майбутнє. Про футбол, театр і команду молодості нашої – далі. Друга ліга – це не програш команди, а новий початок, заявляють керівники ФСК Буковина. Вступає у новий футбольний сезон він з новими стартовими можливостями та обличчями. Команду повністю переформатували і повністю майже, крім деяких молодих гравців і декількох наших гравців, да, вона повністю нова. А нові обличчя команді нині потрібні, як ніколи. Недокомплектація у нас, як би, тих ребят, на яких ми розраховуємо, нас всього там 13-14 чоловік. До вересня буде проходити дозаявка. Набір у команду продовжується. А сьогодні вже починається нова епоха футбольного клубу «Буковина», заявляють керівники команди. Зізнаються, минулий сезон вони покривали борги і просто виживали. Результат залежав від того, що не було коли навіть займатися командою. Займалися тим, що закривали ті борги, які залишились в команді. І треба було зробити так, щоб команда існувала. А тепер час боротися і перемагати. Попереду у клубу багато амбіційних планів. Наприклад, створення академії футболу або готувати професійних гравців зі шкільної лави для того, щоб комунальний клуб став майданчиком для розвитку юнацького спорту. Підписавши з нею контракт 12 років, після 17 ми вже її візьмемо на заробітну плату, і я думаю, навіть якщо вона буде мінімальною, це вже якийсь крок для дитини. Також створення іменних місць на стадіоні. Першим таким кроком є поширення практики продажу абонементів, що є не лише зручно, а й престижно, особливо для справжніх фанатів Буковини. Була людина, яка сказала, що в нас з 79-го року ходить на матчі, і за нею прикріплене місце. Да? То я думаю, що така практика у нас буде, що за вболівальниками з великим стажем ми зробимо навіть імені місця. Найближчі плани – це покращення інфраструктури стадіону і створення якісно нового рівню ФК «Буковина». Ми робимо все те для того, щоб розвивати і інфраструктуру, стадіон, да, і розвивати команду для того, щоб в подальшому ми могли спокійно, без ніяких проблем, зайти в першу лігу і вже далі показувати хороший рівень футболу з хорошими гравцями. Футбольний клуб «Буковина» – це соціальний проект, живий механізм, якому потрібна допомога влади, кажуть футболісти, і порівнюють його з театром. У нас є обласний театр, який працює, який фінансується з обласного бюджету, ставляться вистави, люди приходять і дивляться. Футбол – це той самий театр. І якщо театр починається з вішалки, то футбол – з глядача, тому запрошують усіх на боротьбу Буковини і Миколаєва за Кубок України, яка відбудеться 22 липня на стадіоні «Буковина». Юлія Сторожняк, Андрій Доруцюк, Чернівецький промінь.